Доброго вечора. В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії працює Володимир Степанов. Зараз коротко про головне у випуску. Біля однієї з виборчих дільниць затримали жінок, яких запідозрили у підкупі виборців. Сьогодні невідомі розклеїли на стовпах листівки з агітацією кандидатів в народні депутати України. Біля виборчої дільниці номер 480-880, що розташована в школі номер 15 на Потьомкінській, офіційні спостерігачі та волонтери затримали двох жінок, яких запідозрили у підкупі виборців. На місці події працювала слідчо-оперативна група. Кореспондентам Суспільного вдалося поспілкуватися зі свідками події. Серед очевидців події – спостерігачі від громадської організації «Національна дружина», волонтери та перехожі. Волонтер штабу одного з кандидатів Євген Бабков серед тих, хто запідозрив жінок у ймовірному підкупі виборців, ініціював затримання і виклик поліції. Я отримав інформацію, що біля офісного центру на вулиці Артилерійська невідомі особи поводять себе дуже дивно. Вони цілою групою, орієнтовно це було чоловік 15, разом пішли на виборчу дільницю, яка поряд знаходиться з офісним приміщенням одного з кандидатів, і там проголосували всі разом. Йдеться про офісне приміщення кандидата в депутати по 129 округу. Ми приїхали сюди оперативно, подивилися на ситуацію і затримали одну автівку, яка ми підозрюємо, що це так звана виборча сетка. Тобто виборці голосують за певну винагороду. При затриманні однієї з жінок сумки випав зошит, який передадуть поліції як речовий доказ. Зі слів свідка Єгора Кліцова, жінка намагалась його забрати. Ну, тетрадки дуже цікаві. Огромне кількість телефонів. В зошиті величезна кількість номерів, дуже багато слів, вибори, комісія і так далі. Як на мене, це дає підґрунтя для здогадок, що це ймовірна сітка. Гортаючи сторінки, Єгор Кліцов знаходить прізвище одного з кандидатів в депутати. Передаємо великий привіт. Передаємо велике вітання. Напевно, нехай сушить сухарі, адже це 5 років, якщо не помиляюсь. Жінка не називає своє ім'я журналістам, спілкуватись відмовляється, знаходиться в автомобілі, розмовляє по телефону. Пізніше щодо зошиту пояснює поліцейським так. Тетрадь мені даєте, чисто я займаюся кофе. Чисто люди, які приходять на дегустацію, я провожу безплатні дегустації кофе по-восточному. Ми намагалися зв'язатися з кандидатом зі списку у зошиті. На дзвінки кандидат не відповідав. Офіс, про який казали свідки, зачинений. На місце події прибув представник штабу. Чоловік не представився, від спілкування з пресою відмовився. Тим часом на виборчій дільниці номер 480-880 про перебіг голосування говорить голова ДВК Олена Кондратюк. Ніяких порушень поки не зафіксовано. На 13-15 не зафіксовано. Все проводиться добре, спокійно, тихенько. Люди приходять зачервовано. Це в нас добре. Свідки події та затримані жінки відправились до райвідділу поліції. Це було близько 10 осіб, проте стало відомо, що коли їх почали знімати на мобільний телефон спостерігачів, в тому числі і активісти, люди почали розбігатися. Двох жінок поліцейські запросили до центрального відділу поліції для з'ясування усіх обставин. Наразі триває перевірка. Катерина Балєєва, Ігор Чорний. Новини UA Миколаїв. Сьогодні в Миколаєві біля одномандатного виборчого округу номер 129 виборчої дільниці 480-900 невідомі, ігноруючи вимоги закону, розклеїли на стовпах листівки з агітацією кандидатів в народні депутати України. Порушення зафіксували спостерігачі Комітету виборців України у Миколаївській області. В місті Миколаєві сьогодні утром було розклеєно масово. В місті Миколаєві сьогодні вранці було розклеєно масово по декількох вулицях фейкові агітаційні матеріали. Навіть чорні піар-технології використовують проти одного з кандидатів. І також на стовпах агітаційні матеріали не видалені за одного з кандидатів. Тобто по різних округах ми спостерігаємо друковану продукцію за і проти різних кандидатів. З кампанії президентської Ющенко тоді останній раз була масова друкована агітація на вулиці. Можна говорити, що років 10-15 не було такого. Фіксувалися якісь окремі випадки, забуті листівки, невчасно знятий білборд, але так, щоб масово, такого не було.
Голова окружної виборчої дільниці Людмила Кульбачинська говорить, що вони не відповідають за незаконну агітацію, яку розклеюють на стовбах. Ми такого не за своєю дільницею не бачимо, це не наша компетенція. Ми знаходимося тут на дільниці, слідкуємо за порядком, а те нас повинні займатися правоохоронні органи, це не нам. Це питання не до нас. Відповідно до частини 24 статті 74 щодо обмеження ведення передвиборчої агітації сказано, що передвиборчі матеріали знімаються відповідно комунальними службами за 24 години до дня голосування, говорить координатор громадянської мережі «Опора» Дмитро Баштовий. Я думаю, що тут питання, в принципі, все ж таки полягає на комунальні служби, щоб ми, в принципі, добились чистих та прозорих виборів, і я думаю, вони повинні цим повністю допомагати. Санкція в статті 212 з позначкою 10 передбачає покарання у вигляді штрафних санкцій на громадян. Це від 30 до 50 неоподаткованих мінімум доходів громадян. На посадових осіб від 50 до 80 неоподаткованих мінімум доходів громадян. Ніна Булах, Сергій Коропяник, новини ЮА Миколаїв. Координатор програми Комітету виборців у Миколаєві Олександр Рухмановський станом на 18.45 виявив ряд порушень під час виборчого процесу. Найбільш поширені порушення – це нестача інформаційних матеріалів, які повинні бути біля дільниці. Це спроби розпочати ранкове засідання комісії раніше, ніж передбачено законодавством. Це порушення знаходження сторонніх осіб, що не передбачені законодавством, приміщення для голосування. У Первомайській, це 132 округ, там є проблема, що 8 дільниць відкрилося пізніше, ніж о 8 ранку. Також Миколаївщина потерпає від цілої лавини якоїсь незрозумілої незаконної агітації. Це не борди, це агітаційні матеріали на кшталт листівок, буклетів, які розклеєні на багатьох стовбах, заборах, і це по всій території області, як у Миколаєві, так і у сільській місцевості. Сьогодні на одній з виборчих дільниць в Інгульському районі хуліганські дії вчиняв 55-річний миколаєвець. Після того, як закинув бюлетень в урну, чоловік почав роздягатись. Зняв штани та спідню білизну, порушника одразу затримали та доставили у відділ поліції. Вчиняв хуліганські дії з мотивів явної неповаги до суспільства, які супроводжувались непристойними діями. За вказаним фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 296 Кримінального кодексу України – це хуліганство. Санкція вказаної статті передбачає покарання від штрафу до обмеження волі на срок до 5 років. Спостерігач від громадянської мережі «Опора» Антоніна Григоренко повідомила про порушення закону секретарем ОВК номер 132, що у Первомайську. Ні вчора протягом засідання, ні сьогодні, коли воно закінчувалось, секретаря на місці не було. Він займався якимись справами, він щось заходив, виходив і протокол не вів. Згідно статті 33 закону про вибори, він мав би займатися, саме це його прямі обов'язки, писати протокол. І цей протокол мав би бути написаний до початку наступного засідання. Значить, наступне засідання розпочали відразу. Зразу ж після закриття першого цього засідання, це було о 9 годині ранку. Значить, на цей час, теж згідно 33 статті закону, мало бути проект постанови, проект рішення і порядок денний. Тобто перед початком засідання всі члени комісії мали б ознайомитися з порядком денним. Це теж не було зроблено, це теж робить секретар. Антоніна Григоренко звернулася до секретаря ОВК Сергія Оперенко, на що чоловік відповів, на засіданні комісії секретаря не обирали. А секретаря не обрали, тому я не ввів протокол. Тобто секретаря не мали обирати, тому що не було голови, то вибрали головуючого. А секретар був, він на місці був, він просто бігав, займався якимись організаційними справами, це не його справи, мав би цим займатися заступник, якщо немає голови. От, він мені дав таку відповідь. Тобто повністю вчорашнє засідання, воно досить серйозне, вирішувались там серйозні питання, протокол не вівся. На кінець засідання
засідання, тобто на початок наступного засідання протоколу не було і не було ні порядку денного наступного сьогоднішнього засідання, ні проекту рішення цього засідання. Секретар ОВК номер 132 Сергій Оперенко каже, протокол вівся іншою людиною. Інформація не відповідає дійсності. Нехай чинять згідно законом, законного порядку, подають скаргу. У них є таке право, ми в письмовому вигляді відповімо, розглянемо цю скаргу. Це не відповідає дійсності, моя особиста думка. Я буду її доводити. Ось, будь ласка, на камеру показую вчорашнє число засідання. Ось протокол. Це вів людину, яку комісійно призначили. Вважаю, що такі заяви робляться з метою тією іншою чи політичною силою, не розібравши ситуації, як то кажуть в народі, розкачати обстановку. Валентина Гурова, Юлія Кускова, Олександр Гордієнко. Новини ЮА Миколаїв. Повідомлення про підозрілих людей, що знаходяться поблизу дільничної виборчої комісії по вулиці Артилерійській, надійшло до поліції о 9 ранку. Прибувши на місце, правоохоронці вилучили одного з чоловіків пістолет. На місце події прибули оперативно-патрульні поліцейські, які з'ясували, що там декілька груп. Одна з них – це студенти, як вони самі пояснили, які просто централізовано прийшли голосувати. Другі пояснили, що вони перебувають нібито для охорони штабу одного з кандидатів. Серед цих людей був чоловік, у якого виявлено зброю. Він був запрошений до відділку. Сам пістолет попередньо стартовий вилучив. Буде направлений на експертизу, а також за вказаним фактом. Поліцейські з'ясовують усі обставини і вирішується питання щодо притягнення чоловіка до відповідальності. Голова дільничної виборчої комісії номер 480-880 Олена Кондратюк каже, на території ДВК цих людей не було. Десь о 9:30 було таке повідомлення, що десь якась там група за нашими приділами наших. До нас ніхто не приходив, у нас було все спокійно, все було тихенько. Жодного порушення на дільниці станом на 13-ту годину не зафіксовано, говорить спостерігачка за виборами Галина Голуб. На 12-ту годину на цій дільниці проголосувало 450 людей. Люди йдуть і йдуть. Немає перерви жодної хвилини. Не було жодних купок, жодної такої аномальної активності не було. Катерина Балеєва, Сергій Куропятник, Ігор Чорний. Новини ЮА Миколаїв. Це була остання інформація у випуску. Бажаю вам гарного вечора. На все добре. До зустрічі.